В опорному закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 4 також було весело та гамірно. Тут відсвяткували 1 вересня. Як усе було, дивіться далі. Хай сонце незалежності нам сяє, а ця родина, шкільна квітка Соня, нас єднає. На шкільному подвір'ї в опорному закладі 1-3 ступенів номер 4, що у Бродах, хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав життя за нашу Україну. Стихніть, синьо-жовті серця, в молитовнім чеканні, вічна пам'ять і слава героям. Традиційно на свято разом із своїми вчителями завітали першокласники, які навчатимуться за програмою НУШ. І попри всі тривоги і сирени, нам хочеться, щоб школа розцвіла. Зі словами вдячності та з вірою у спокійне майбутнє звернулася директор школи Людмила Сидорчук. Вітаю вас із першовересневим святом. Свято, яке символізує віру в перемогу. Віру у те, що наша країна стане кращою. Одинадцятикласники мали можливість також долучитися до свята, маршируючи під українську патріотично-воєнну пісню. Також на свято завітав священник, який провадив для всіх присутніх молитву за мирний навчальний рік. Щоб пізнати мудрість нашого народу, правдиву мудрість, чисту, світлу, яка веде до визволення від ярма. Крім цього, на святкуванні мав за честь бути присутнім начальник відділу освіти Золочівської райдержадміністрації Володимир Бартошик. Від імені школи директор мав змогу отримати книжковий дарунок від пана Володимира Бартошика. Також він наголосив про необхідність допомоги ЗСУ. Дякуючи тим, хто міцно стоїть на кордонах і рубежах нашої держави, боронячи її незалежність, ми зібралися на подвір'ї вашої рідної середньої школи номер 4 для того, щоб зустрітися з людьми, професія яких від Бога. Слід також зазначити, що одинадцятикласники виконали патріотичну пісню «Ми з України». Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила. Розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні. Кожен більше, ніж людина. Дівчина, що символізувала благословену землю, подарувала діткам, які вперше переступили поріг своєї школи, дарунки у вигляді букетів із польових квітів. Я Україна, земля благословенна, я цвіт червоної і пишної калини, я сміх щасливої дитини. Учні других класів взяли участь у флешмобі на пісню Наталії Май «Дитячими долонями». Діти старанно виконали флешмоб, який всім припав до душі. Дитячими долонями. Вже традиційно свято завершилося першим дзвінком та виконанням Державного гімну України. Наталія Коваль, Сергій Нюкішин, телеканал «Броди онлайн».